Miłaciaj się na Ciebie, Ducha. Amen. Ojcze nasz, który jesteś na niebesach, niechaj świętyjce imię Twoje, niechaj wyjdzie carstwo Twoje, niechaj bude wola Twoja, jak na niebie, tak i na ziemi. Chleb nasz nasuszny daj nam сьогодні, i prostej nam провини наші, jak i my прощаємо винуватцям нашим. I не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Господи, Господи. Ходи, Боже, я прийду до Бога. Що благослови? Я розповідаю тим серцем, тим душа, що ти гідно прохопив собі в Америці. Я цей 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 повіта. Третій рік. Людно. Від одного до 14. Господь з вами. І з Духом Твоїм. Слово Євангелія від Святого Луки. Слава Тобі, Господи. Тими днями вийшов наказ від кесаря Августа переписати всю землю. Перепис цей перший відбувся, коли Сирію правив Кириній. І йшли всі записатися, кожний у своє місто. Пішов також і Йосип з Галилеї, з міста Назарету в Юдею, в місто Давида, що зветься Вифлеєм, бо він походив з дому і роду Давида. Щоб записатися з Марією, зарученою своєю, що була вагітна. І от коли вони були там, настав їй час родити, і вона породила свого сина первородного, сповила його та поклала в ясла, бо не було їм місця в заїзді. Були ж у тій стороні пастухи, що перебували в чистому полі, та вночі стояли на сторожі коло своїх отар, аж ось ангел Господній їм з'явився. І слава Господня їх осіяла, і великий страх огорнув їх. Ангел же сказав їм: «Не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, що буде радістю всього народу. Сьогодні народився вам у місті Давидім Спаситель, він же Христос. І ось вам знак, ви знайдете дитя спобите, що лежатиме в яслах». І вмить пристала до ангела велика сила небесного війська, що хвалила Бога, і промовляла: «Слава у вишніх Богу, і на землі мир людям його подобання». Слово Господнє. Слава тобі, Христе! Oh,
що ж, вітаю усіх зі святом Різдва Христового. Бажаю щастя, любові, миру і також нашій країні. Я думаю, що в цю ніч і в Ізбанську Бог найбільшу любов об'єкта. І вважаю, що всі ми її зіпчували. Христос рождається! Амінь, мою Богу! Христос рождається! Амінь, мою Богу! Христос рождається! Амінь, мою Богу! Нагоді прошу всіх бачення, якби попобразив, запрошування. На інші. Прошу до вам. Поджуй. Може, ти до мене спосопроводжу. Кома в кінці. Переглядачів Фейсбуку та ВКонтакті і Однокласників. І Скайпу. Також всіх YouTube-глядачів і переглядачів Фейсбуку вітаємо з Різдвом Христовим! І маму вона перша побачила. І маму вона. Знову мені був семінарі говорив, що мене побіділи. Пані Яніцю, чого вас тут немає? Не пропаде та хата, не пропадуть ті бедріківці. Чого вас тут немає, я вас питаюся? З Різдвом Христовим! Святий запах.